Вона не стримує сліз, поглядаючи на руїни власного будинку, де разом з чоловіком прожила 30 років. Оселю Валентини Богрянцевої зруйнував ворожий КАБ. Вибух пролунав близько 6-ї ранку, коли родина ще спала. Це для нас потрясіння. Прожили з дідом стільки, наживались по капельку, по кусочку, по грамулечки і все потеряти. Все побили, стінка лопнула, там толпало. Особливо от кімнати, там вони отакі груди глини і кирпичі. На газовій плиті отакі глини і кирпичі. Все заложено, все заброшено. По склу через вікно довелося вилазити подружжю Богрянцевих, адже єдиний вихід із будинку заблокований. Дідусь посмотрів туди, що там все, ну, все завалене, потолки з стін сусідського, все до нас випало туди, в ту кімнату і на кухню. Дочка була в підвалі, той в половині була. Вони вилізли, то вона прибігла, почала нас звати, сказала, що ми живі, ну, тут скоро хлопці приїхали, нас рятувальники. І нас ото через вікно з дідом вигрузили, витягли. А це будинок сусідки Валентини – Тамари. У момент вибуху жінка ховалась у підвалі. Каже, це й врятувало їй життя. Як почали привітати КАБи, я все время з сусідкою, ми ночували в підвалі. Все время це нас спасло. Різкий хлопок одразу і почало сипатися. Пів хати все впало. Оце від селя, он видно, оце зала. Ото все там упало, там нема нічого. Ілона Владова в момент вибуху перебувала в кімнаті. Каже, відчула, як шматки стелі падають на голову. Вхопила пса Лаврика і вибігла на вулицю. Головне, що жива. І за дітей. У мене просто дітей, ну, не з нами живуть. І я просто переживала, що діти будуть за мене переживати. А муж как раз этим временем только отъехал. Я быстро позвонила мужу и говорю, у нас прильот. И все. Нагадаємо, ворог завдав 3 авіаудари по Запоріжжю близько 6-ї ранку. За словами очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, попередньо били КАБами. Внаслідок цієї атаки пошкоджено 29 будинків, 2 зруйновані вщент. Анастасія Потапенко, Альона Наталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.